У Карпатах шукають лижника, який заблукав у різдвяну ніч. Повідомлення про те, що у горах загубилися туристи, надходили у ДСНС двічі. У першому випадку це були троє фрірайдерів, які каталися на схилах гори Гимба Міжгірського району. Двох знайшли живими вночі, а ось тіло третього виявили вже під полудень. У тому ж районі заблукав киянин. До рятувальників звернулася його дружина. Чоловіка знайшли сьогодні по обіді у задовільному стані. А от пошуки його товариша тривають. До рятувальної операції залучено 27 людей та 7 одиниць техніки. Тим часом гідрометцентр попереджає про високу небезпеку сходження лавин у Карпатах.